вже ми бачимо сліди кримінальної рубки. Це ще перша кримінальна рубка, яка відбулася 10 квітня 2016 року. Тоді було в кримінальний чисто спосіб знищено більше 100 дерев, в тому числі дубів. Порушена кримінальна справа, яка фактично висить і не розслідується. Наступна рубка, вже так би мовити, легальна, була 22 серпня 2016 року. Було повністю зачищено від дерев 40 соток урочища Бочок. Повністю, як ви бачите, ось ця ділянка була повністю знищена. Залишається ще в оренді у забудовника 2,2 гектари, які так само можуть бути знищені. Можете подивитися, тут старі дуби. Це заплавна Діброва. Тобто ось фактично всі ці дерева, вони на території, яку віддано в оренду товариству «Веста Бут», так? Так, так. Товариство «Веста Бут» завіряє нас, що їм потрібно тільки оці 40 соток, начебто всю останню територію вони чіпати не будуть. Звичайно, ми в це не віримо, але навіть і 40 соток заповідного лісу їм ніхто не подарує. Хай будують за територію природозаповідного фонду. Міський апеляційно-господарський суд судна резолютивна частина постанови МВФ України 16.03.2017 року, справа 910.11.164.16. Київський апеляційний господарський суд у складі колегії суддів, головуючий судді Тищенко, судді Тарасенко, Гончаров, за участю представників сторін відповідно до протоколу судового засідання від 16.03.2017 року, розглянувши апеляційні скарги заступника прокурора міста Києва та товариства забежної відповідальності «Веста Бут» на рішення господарського суду міста Києва від 4.10.2016 року у справі 910.11.164.16 за позовом громадської організації «Корчувати наш дім» Національного природного парку Голосіївський до Київської міської ради товариства забежної відповідальності «Веста Бут» за участю третіх осіб без самостійних вимог на предмет спору на стороні позивачів Міністерства екології та природних ресурсів України, третя особа, друга, яка не заявляє самостійні вимоги на предмет спору на стороні позивача Київське комунальне об'єднання зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень міста Київ Зеленбуд, також департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, третя особа без самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідачів департамент міського благоустрою та збереження природного середовища за участю прокуратури міста Києва про визнання договору оренди земельної ділянки недійсним, дослідивши наяви в справі матеріали, розглянувши доводи, викладені в апеляційних скаргах та керуючись статтями 99-101-105 ГПК України, Київський апеляційний господарський суд постановив апеляційну скаргу заступника прокурора міста Києва на рішення господарського суду міста Києва від 4.10.2016 року по справі 910.11.164.16 залишити без задоволення. Апеляційну скаргу товариства замежної відповідальності «Веста Бут» на рішення господарського суду міста Києва від 4.10.2016 року задовольнити. Рішення господарського суду міста Києва від 4.10.2016 року у справі 910.11.164.16 скасувати повністю, прийняти нове рішення суду, яким у задоволення позовних вимог громадської організації «Харчувати наш дім» та Національного природного парку «Голосіївський» відмовити повністю. Судові витрати розподілити відповідно до 49 статті ГПК України, видачі судових наказів по справі доручити господарському суду міста Києва. Матеріали справи повернути до господарського суду міста Києва. Постанова може бути оскаржена впродовж 20 днів до Вищого господарського суду України. Судове засідання закінчено. Ганьба! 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 Так, розкажи, будь ласка, Михайле, звідки прийшла оця ідея, по-перше, такої незвичної акції? По-друге, яка її ціль? Ідея прийшла після рішення суду, яке відбулося 16 березня, Київський апеляційний господарський суд під головуванням судді Оксани Тищенко виніс абсолютно законне рішення, яке дозволяє забудовувати частину Національного природного парку Голосіївський, а саме 2,6 гектари заповідного урочища Бочок. Цілий ряд організацій приймали участь в цьому засіданні на боці інтересів держави, на боці інтересів Нацпарку. Тим не менше, нічого не вдалося зробити нам по відстоюванню території природозаповідного фонду.
суд виніс очевидно незаконне рішення. Тепер частина цієї унікальної запаної Діброви буде забудована. Ну, принаймні, такі плани у забудовника. Не буде. Ну, от кажуть наші активісти, не буде, не дамо. Ряд організацій громадських і інших виступів з ініціативою засадити цю ділянку деревами. Сьогодні ця акція була реалізована. Тут були всі представники різних громадських організацій. Це Автомайдани, Козагін, представники Нацпарку Голосіївський, були ветерани АТО. Мешканці міста Києва. Тому ми цю акцію привертаємо увагу всіх. Ми зверталися, до речі, нещодавно до президента, реакції ніякої не було. Ми звертаємося до народних депутатів, до представників київської влади. Наголошуємо на цій проблемі і чітко заявляємо, що природно-заповідний фонд ми не дамо, не віддамо під забудову. Скажи чітко, що сьогодні відбулося? От сьогодні приїхали, що робили сьогодні? От сьогодні відбулося те, що було висаджено більше тисячі саджанців сосни, берези. На території якої це відбувається? На території, яка має йти під забудову, і яка знаходиться, на яку претендує ТОВ «Авіастабу». Природного парку МПП «Голосіївський», згідно указу президента. Ще раз. Коротше, якщо, не дай Бог, так станеться, що забудовник вирішить оці всі саджанці викручувати, знищити і все одно тут побудувати автозаправну станцію, які кроки можуть бути в подальшому від громадськості? Ну, від прямого силового протистояння, від акції прямої дії, до інших варіантів, таких якихось юридичних. По-перше, буде подана касація на рішення суду, це по-перше. По-друге, буде достатньо жорстко перевірятись законність самого будівництва, тому що одна справа – це оренда, інша справа – законність будівництва і наявність всіх дозвільних документів на саме будівництво, яке тут має розпочинатися. Тому буде цілий спектр заходів, ніхто просто так не віддасться все. Які громадські організації та ініціативні групи, формування сьогодні брали участь у цій акції? Сьогодні брали участь наступні організації. Це «Автомайдан», зокрема підрозділ «Автомайдану» «Екомайдан», громадська ініціатива «Екозагін», Національний природний парк «Голосіївський». Просто от люди, в тому числі ветерани АТО тут були. Ну, прості мешканці. Яким чином до сьогоднішньої акції долучився «Екомайдан», яка ціль цієї акції і які подальші кроки після неї ти, як представник «Екомайдану», плануєш робити стосовно цієї історії? Ми були присутні ще, коли намагалися забудувати це урочище. Це представники мережі заправок «Око», «Авестабуд». Вони тут спиляли дерева, і тоді громада піднялася, і тут було дуже багато, ну, великий конфлікт з тітушньою, яка обороняла це урочище. І тепер громада була в судових тяжбах, і весь час судилася, і вже вигравали, ми мали перемогу, але апеляція і суддя Тищенко прийняла, на мій погляд, абсолютно невірне і корупційне рішення, і скасувала заборону на будівництво, віддавши забудовнику цю ділянку знову в користування. І ми не могли не підтримати, не активувати суспільство, не підтримати громаду місцеву, яка боронить урочище від забудови, через те, що це територія національного парку, вона має охоронятися і Конституцією, і адміністрацією президента, Кабінетом міністрів. Ми, як громада, хочемо просто допомогти, хотіли допомогти, і тим самим ми приїхали сюди з акцією засадити дерева, посадили більше тисячі саджанців, і тепер маємо так, що якщо техніка сюди зайде працювати, хоча вони вже на днях матимуть всі абсолютно повноваження, вони мають зруйнувати всю цю нову екосистему, яку ми тут засадили з громадськими активістами. Все, дякую.